21 августа 2005 року при Кучмі кафедру Львівського митрополита перенесено було у Київ. Чим вони то обоснували? Дійсно, 21 августа 5 года при, царьові Кучмові кафедру дійсно Львівського регіонального і, повторимося, вічно іменуємого митрополитом Львівським і не більше, на наш погляд, незаконно і навіть провокаційно перенесено в Київ, причому під придуманим ними грифом, навіть міфом, мол, возвращення або повернення Патріаршого престола зі Львова до Києва. Ніколи такого не було. Тут міститься вже сьогодні новий глава в Києві, котрий ніколи не мав там осідка. Глава Греко-католицької церкви. Та ще й досамоназвали себе як єдина українська, єдина національна. Вирішили приховати, як вони, уніяти єдина, ніби українська, нищила Україну православну, не перестаючи робити це і сьогодні. Недавно уніяти придумали новий міф, нібито імператриця Катерина II вигнала їх із Києва. А от придумавши цей міф, Галицькі вічно-регіональні митрополії при помочі нової української майже вище 50% галицьких чиновників, що в Києві, так вони і перейшли в Київ. Но тут вони не мали права бути. Тут змушені були придумати міф, нібито колись їх київських, а з Києва їх вигнали. От Львів, тепер вони вертаються у Київ. Це неправда, не відповідає дійсності і є обикновенним, одним з очередних міфів Галицької митрополії уніатської.